Вони також засудили можливе призначення керівника установи Максима Чукіна на посаду очільника Центрального управління департаменту з питань виконання кримінальних покарань, про що їм стало відомо від правозахисників. Жінок підтримали члени громадських організацій «Сермат» і «КОШ». Вони спільно звернулися до громадськості через журналістів Суспільного. За стінами цієї колонії Жахливі речі відбуваються, дуже страшні. Це побої, це здирництво, це побиття людей, ледь не до смерті. Правозахисники допомогли мого сина витягти із цієї колонії за 4 місяці до його звільнення. Якщо б не вони, він взагалі залишився без ніг. Його били так, що ноги почали гнити. Йому вже, напевно, треба було відрізати ноги. Його звідти вивезли, але тим не менш, коли його супроводжували на етапі адміністрації колонії, йому погрожували. Йому сказали, якщо щось розповіси, ми тебе дорогою закопаємо, зариємо. Я не можу нікому це довести, і мені від цього дуже боляче. Мій чоловік повинен відбувати покарання у цій колонії, оскільки я вже багато чула про тутешні порядки, дуже переймаюся. Тому я приїхала підтримати правозахисників, які вивчали ситуацію, підтримати засуджених, які там були, є чи будуть, та їхніх рідних, аби не допустити, щоб начальника цієї колонії підвищили. Ми вимагаємо його відставки, щоб його покарали, щоб провели розслідування, щоб було покарання по закону. Ми приїхали із Запоріжжя, щоб підтримати цих жінок щодо того, що відбувається в цій колонії, суцільне свавілля, і не допустити, щоб її керівника Максима Чукіна наділили ще більшою владою, тому що за його влади в цій установі тут коїться таке, що бракує слів. Ми не хочемо бути осторонь, тому ми знаходимося зараз тут з ними. Ми хочемо донести Україні, що у нас правова держава, а не безправна.